Так витинає звабниця гармонь, торкає серце мелодійним звуком, співучим птахом в'ється біля скронь, і ніжно так її кнопки песять руки. То жартівлива пісня, то сумна, то благодатні тихі переливи, життя високе і світла таїна, душі людської усмішка щаслива. Щиро вітаємо дорогих гостей, які зібралися нині в цій затишній залі, які, полишивши всі клопоти і турботи, знайшли час, щоб доторкнутися серцем до вічного і нетлінного скарбу всього людства, до мелодії. І нехай на якусь годинку ми всі відчуємо тепло родинного кола, адже цього затишного грудневого вечора кожного з нас привело сюди непереборне прагнення до краси, до пісні, до гармонії з навколишнім світом. Гармонія! Скільки магії вміщує в собі це вічно квітуче слово, що стало символом прояву найкращих якостей людської сутності. Слово, яке стало ім'ям духовної супутності чи не кожного з нас. Гармоніка. Пам'ятаєте цю знайому здавна трепетну мову, що навіть без жодного слова зрозуміла всім і кожному, з якою шаною та завжди говоримо про тих людей, яких Господь благословив великим даром нести цю чарівну мову людству. І сьогодні в цій святковій залі на свято гармоніки зібрались кращі гармоністи Кагарличчини, які, долаючи щоденні клопоти, як святий оберіг, несуть собі уміння знаходити спільну мову з такими звичайними і такими магічними кнопками гармоніки. Thank you.
Хотілося б вклонитись, як людині, гармоніці терплячій і простій, за те, що з поконвіку і донині вона дарує людству голос свій. Запрошуємо на сцену Сарапина Петра Аліфановича. Thank you.
як дзвінко лине спогадів мотив. Гармоніка то мріє, то зітхає, то тихо-тихо плаче і без слів про долю нам чиюсь розповідає. На сцену запрошується Демиденко Василь Іванович. Ваші оплески! Thank you.
гармоніста жваві руки крешуть з кнопок вогнеспів. На сцену запрошується Усик Віктор Анатолійович. Привітайте!
Thank you.
Степан Романович. Поліщук Степан Романович. Просимо його на сцену. Thank you.
А зараз танцювальні народні мелодії вам подарує найменший учасник нашого свята – Антон Поліщук. Ваші оплески! Кирило Стеценко, танцювальна.
нас осінній мотив. Thank you.
Для вас грає лауреат міжнародного конкурсу, володар гран-прі та золотого значка Єгор Громико. У його виконанні прозвучить фантазія на тему пісні Бориса Макроусова «Одинокая гармонь». Зустрічайте! Yeah.
Як дядько фашистів вони з Дніпра гармонь свою ніс із собою. Долали удвох вони смерть і вогонь, контузію, битву за пеклу, побої. І дядько Михайло, і гармонь поранені вийшли із пекла. Косив з кулемета круті береги, де ворог тікав манівцями. І дядько Михайло тепер без ноги, гармоніки ж міхи з рубцями. Та лиш затихало кипіння боїв в коротку хвилину спочинку. Брав дядько гармоніку в руки свої і тішив її, мов дитинку. До кнопок поранені пучки тулив, і пісня війну гамувала. Здавалось усім, що в гармоніці жив той мир, за яким воювали. І аж до Берлина крізь куль буревій, по зритих воєнних дорогах, ніс дядько Михайло в гармонії своїй велику й святу перемогу. І скільки тих літ вже пройшло від війни, а дядько й гармонь ніби злиці. Буває, гукне хтось: «Михайло, утни!» І двічі не треба просити. Сміється старенька гармонь, то ніжно за душу лоскоче, то світові з дядькових теплих долонь і згоду, і щастя пророчить. Браво! Міжрегіональних конкурсів зразковий оркестр баяністів «Гармонія». Художній керівник Микола Громико. Радіон Щедрін. Дівочий хоровод із балету «Коник Робоконик».
вихвальники гармоніки. І завершальним акордом нашого свята буде у виконанні оркестру «Віночок народних танцювальних мелодій». Святами. Веселого вам настрою, добра, щастя, благополуччя. До нових зустрічей!